Одяг, взуття та іграшки працівники кидають до таких пластикових контейнерів. Одяг принесла теплий, зручний, на зиму те, що потрібно. Так не потрібно, а так комусь це пригодиться. Інженер заводу Олександр Баландюк приніс свої речі вперше. Це вживані речі, які зберігалися в мене вдома, але так як вони, ну, скажімо так, мені не потрібні, я вирішив передати тим, хто потребує їх. Контейнери встановили біля прохідної частини заводу. В один кидають взуття, в інший – одяг та іграшки. Голова профспілкової організації заводу каже, основна умова – речі мають бути чисті та охайні. Раз в неділю, а може й частіше, ми збираємо речі, їх сортуємо і потім віддаємо в першу чергу малозабезпеченим, соціально незабезпеченим громадянам. Зібрані 20 мішків з речами вантажать в автомобіль. Їх забирає керівник кропивницького притулку «Дім Милосердя». Речі хорошого качества. Речі хорошої якості, ми їх сортуємо. В суботу по речі приходять багатодітні та малозабезпечені родини, мами з дітками. Це близько 60 людей. У неділю приходять безхатьки, 70-80 чоловік, і вибирають собі речі з тих, що залишились. Анна Добрань, Ольга Проценко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.